Вітаю вас у вікнах четверга. На часі перші підсумки дня. Знову втрати на сході. Минулої доби загинув один наш вояк. Ще один дістав поранення. Напруження на фронті перемістилося на луганський напрямок. Окупанти і вдень, і вночі обстрілювали наші позиції. Час від часу українські бійці були вимушені відкривати вогонь у відповідь. На Донецькому та Маріупольському напрямках також гуркочуть і дрібний калібр, і тяжка зброя. Ігор Левинок сьогодні побував на передовій. Він наживо з нами. Ігоре, вітаю. То де ти був і що бачив? Розповідай. Вітаю, Тетяно. Щойно ми повернулися з Мар'їнки. Побували на нульових позиціях, де тримають оборону бійці батальйону спецпризначення «Донбас, Україна». Становище на цій ділянці фронту досить напружене. Ворог там використовує і артилерію, і танки. А напередодні бойовики ще й намагалися штурмувати кілька опорних пунктів наших солдатів. Поперли в атаку з трьох боків, підійшли в притул. Зав'язався ближній бій. Хлопці відбивалися години зо три. Всі атаки солдати відбили. Один із наших тоді зазнав поранення. Ворожа куля вцілила в живіт. Бійця вдалося врятувати. А от супротивник зазнав чималих втрат, кажуть наші армійці. Загиблих щонайменше 10. Кілька тіл і досі лежить на полі бою. Воняє запах чоловічими трупами там. Шашки кидають. Шашки кидають, коли вони забирають 300-х своїх або 200-х, щоб забрати, щоб ми їх не бачили. Зухвалі напади бойовиків на українські позиції солдати називають не інакше, як божевіллям. Упевнені, тими силами, що їх кидають на них загарбники, прорвати оборону тут нема жодних шансів. Та попри це, останні три тижні бойовики не вгамовуються, підходять до наших позицій навіть завидно. Може, їм і добре платять, дуже добре платять, що вони ризикують за такі гроші. Или, ну, или обдолбашенные какие-то, я не знаю. Но другому, да. Ну, я не знаю, других объяснений этому нету. Что, ну, близко подходят, очень близко. Вот они, вот, мы их видим. Я же говорю, что вот мы вот с той стороны кидаем по ним гранаты. Сьогодні ж зранку в Мар'їнці не стріляли. Терористи запрагли в командування АТО режиму тиші. Наші погодилися, а тівці кажуть, зазвичай ці тихі години з того боку використовують для укріплення позицій. Ти просто наблюдаєш, як він строїть бліндаж. Да, вон і все. Група вийшла, себе там копає, укріпляється, і все. А ми стрільнути не можемо, тому що у нас режим тишини. Утім, спокій тривав недовго. По обіді, коли ми вже збиралися повертатися з Мар'їнки до місця розташування, ми знову почули гуркіт бою. Про це більше я розповім вже у матеріалі о 22-й, а на тепер у мене все. Студія. Дякую, Ігор Левинок, з новинами з передової.